Добрий вечір, Одещина. В області все спокійно, обстрілів не було. У військах окупантів почастішали випадки перестрілок між мобілізованими з ОРДЛО та російськими військовими. Мабуть, їм вже не дуже хочеться ставати гарматним м'ясом, яке пускають вперед під час штурмів наших позицій. Дуже добре, що у вас стає все менше, але залиште трохи для наших Збройних сил. 30 тисяч окупантів – це ще не межа, і ми будемо битись, доки жодного з вас не залишиться на нашій землі. Тихої всім ночі, все буде Україна!